Марина Мюллер «Вальс». Цю історію я почула від подруги моєї мами. Ми часто бували в неї, коли я із сім'єю приїжджала на канікули в Україну з Німеччини. Анастасія Олександрівна – дуже приємна жінка. Часто розповідала нам щось цікаве, але те, що вона розповіла в останню нашу зустріч, мене вразило. Я знала, що в Анастасії Олександрівни колись загинув улюблений чоловік. Я погано його пам'ятала, але мама розповідала, що це була надзвичайно розумна, цікава людина. Він був старший за Анастасію Олександрівну майже на 17 років. Чула також, що якась незвичайна історія кохання була в них. І ось якось увечері, коли розмова торкнулася кохання, я помітила в очах цієї літньої жінки щось таке, що змусило мене замовкнути. А потім Анастасія Олександрівна розповіла мені те, що сталося з нею багато років тому. Я не спала всю ніч, а вранці записала її розповідь майже дослівно. «Ти, мабуть, чула про реінкарнації?» – запитала мене вона. «Звичайно, адже зараз про що тільки не пишуть, а ось у наш час не тільки такого слова не було». А й саме поняття переселення душі не мало місця. Те, що відбувалося зі мною, здавалося навколишнім легким зрушенням у моїй психіці. Батьки, спадкові медики, мріяли про мою кар'єру лікаря. А мене тягнуло до музики. До музичної школи я бігла, як до рідного дому. Мені було 12, коли, повертаючись увечері зі школи, я раптово відчула себе зле. Було дуже темно, осінь, ішов мокрий сніг. Я брела вулицею і раптом ніби щось вистрілило в моїй свідомості. Я побачила, що знаходжусь зовсім на іншій вулиці, якийсь вузенький і брудній. То була я і не я. Так важко пояснити цей стан. Там мені було майже 14 років, біляве волосся, чепець на голові, картата вовняна спідниця, грубі важкі черевики. Ось що я виразно пам'ятаю. Пам'ятаю також, що я йшла до дуже важливої людини, від якої залежала моя доля. Потім знову різкий поштовх, і я побачила себе знов справжню на лавці поряд дві жінки та чоловік, які про щось мене питали, витирали хусткою обличчя. Ослабло і розгублено мене привезли додому, до батьків, які страшенно перелякалися, адже я ніколи не скаржилася на здоров'я. Я розповіла мамі про побачене, і вона злякалася ще більше. Пам'ятаю, тоді вона мені навіть якісь уколи робила. Десь за півроку усе повторилося. Я сиділа на уроці біології, коли раптом все попливло, і я побачила себе у великій світлій кімнаті у довгій рожевій сукні. Дуже добре пам'ятаю оздоблення кімнати та клавесин. За клавесином сидів гарний сивий чоловік і грав вальс. Я з обожнюванням дивилася на нього. Цілком чітко пам'ятаю, що він був моїм опікуном. Мій далекий бездітний родич, багатий і знатний, який взяв мене, дочку збіднілих батьків, собі на виховання, аби видати вдало заміж і знайти таким чином спадкоємців. Потім чоловік підвівся, і ми почали вальсувати. Він делікатно вказував на мої помилки, показуючи, як робити поворот голови. Потім я знову повернулася до мого справжнього. Було відчуття, що все тривало кілька хвилин. Урок продовжувався. Тривалий час нічого подібного не повторювалося, і я вже думала, що це справді були вікові психічні відхилення. Закінчивши 8 класів, на превеликий жаль батьків, я вступила до музичного училища. Навчалася чудово, зустрічалася з молодими людьми, мріяла про кар'єру великого музиканта. Загалом жила, як багато моїх подруг, нічого особливого. І ось знову включення. Тоді я займалася в аудиторії, грала Баха. Я побачила себе у чудовому осінньому саду. Було досить холодно, але ще грали промені сонця. Вдалині виднілася величезна цегляна будівля, акуратні доріжки навколо газонів.
Я йшла, спираючись на руку того сивого чоловіка, одягнена в тепле пальто з накидкою. Я чекала на дитину. Напевно, це були останні місяці вагітності. Мій опікун щось казав, та я не слухала. Моє серце розривалося від болю. Я любила цю людину. А він видав мене заміж за молодого шляхетного роду юнака і з захопленням чекав появи нашого первістка. Я йшла і думала про те, що, мабуть, ніколи не посмію зізнатися у своїх почуттях. У якийсь момент мій прийомний батько, вивільнивши руку, швидко підійшов до невеликого рожевого куща і зірвав самотню, вже зів'ялу троянду. Потім підійшов до мене, став на коліна і простяг її. І було в його погляді щось таке. Я прийшла до тями за фортепіано. Руки лежали на колінах, а в грудях щось рвалося. Більше жодних включень того життя в мене не було. Потім я часто замислювалася про те, якою мовою ми розмовляли. І все здавалося, що англійською. До речі, у нинішньому житті вона легко мені далася. Розмовляю як рідною. А далі події відбувалися так. На випускний іспит очікувався приїзд кількох членів комісії зі столиці. І природно ми всі страшенно хвилювалися, адже лише на деяких щасливчиків чекав плавний перехід до консерваторії. Я виходжу на сцену, сідаю за рояль, але перш ніж грати, дивлюся на екзаменаторів. І в прямому сенсі ланцюг в одному з крісел – сидить він, опікун з того життя, тільки трохи молодший. Я не змогла грати. Мені стало так погано, що передати неможливо. У коридорчику однокурсники дружно відпоювали мене водою. І тут на плече м'яко лягла рука. Не переживайте, потім все здасте. Нікуди не йдіть, я відвезу вас додому. Так я познайомилася з моїм майбутнім чоловіком. Юрій відвіз мене до Києва, де ми побралися. Я шалено любила цю людину, але все ж таки не знаходила в собі сили, щоб розповісти їй про те, що діялося зі мною ці роки. Я була на останніх днях вагітності, коли чоловік приїхав до пологового будинку відвідати мене. Ми гуляли лікарняним садом, це був кінець вересня. Дерева вже пожовтіли, сад був порожній. Але в одному з куточків ми побачили кущ троянди з однією останньою квіткою. Я мимоволі зупинилася, а Юрко, як хлопчик, перестрибнувши через огорожу, зірвав цю троянду і підніс її мені, ставши на одне коліно, прямо як у тому житті. Уявляєш, що зі мною було? У мене почалися перейми. Народила я двійню – сина та дочку. А за 6 років втратила чоловіка. Мене викликали зі школи, де я викладала, прямо до лікарні. Юрко потрапив під машину. Безглуздо і випадково. Лікарі нічого не приховували і сказали прямо, що лишилося йому кілька годин. Ці 2 з невеликою годиною я не забуду ніколи. Юра був непритомний, і я боялася, що він так і помре, не попрощавшись зі мною. Але в якийсь момент він розплющив очі і пильно подивився на мене. Я думала, що він дивиться, не бачачи. Очі сльозилися, я схилилася, намагаючись розібрати, що він шепоче. Спочатку нічого неможливо було розібрати. Потім він раптом весь напружився і виразно вимовив чистісінькою англійською мовою. «А пам'ятаєш, я вчив тебе танцювати вальс». І тут же його рот перекосила судома. За кілька хвилин його не стало. Ось минуло стільки років, а я все запитую себе, що це було, чому? Коли почали друкувати різні статті та дослідження про незвичайні явища в нашому житті, я жадібно читала все, що стосувалося реінкарнації, але нічого розумного так і не знайшла. Але якось, розповівши цю історію одній, так би мовити, знахарці, я почула такі слова.
Ви в минулому житті згрішили, дали справжньому коханню пройти повз і залишилися нарізно, не відпрацювавши своє життєве завдання. Життя знову дало вам шанс, але за все треба платити. І рахунок сплатив твій Юра.